Посміхайся. Супер. Сергій Отарич захопився фотографією ще в 5 класі. Пам'ятаю, як зараз перший фотоапарат був «Зміна 8М». Це був такий самий такий простий, але надійний фотоапарат в радянські часи. Це було, мабуть, в кінці 80-х років. Ну і захоплювався в основному портретами. Портрети в дитинстві, пейзажі в дорослому житті і тепер знову портрети. Ініціатор проєкту «Фейсвол» Сергій Одарич взяв до рук фотоапарат, аби зафіксувати усмішки містян на світлинах. Запрошувати людей волонтерами, допомогти, а самому при цьому байдикувати якось неправильно. Цими вихідними мер-волонтер вийшов у ювілейний парк. Він долучився до сотні добровольців, які на головних перехрестях міста фотографують черкастів. Всі світлини потраплять на загальну міську стіну у долині Троянд. Її змонтують 4 червня до Дня міста. Охоче сфотографуватися у міського голови та потрапити на фейсвол чимало. Просто син підказав, щоб, говорить, мам, пускай останеться пам'ять. Ми вирішили сфотографувати свою донечку на фейсвол, тому що вважаємо, що вона черкащанка, і ми пишаємося нашим містом, тому ми вирішили нашу дитину туди, фотографію туди відіслати. Фотографія для мене не важлива. Мені важливо те, що мені сказали, що ці гроші, які ми заплатимо, підуть на благоустрій нашої долини Троянд. Я пам'ятаю, що коли це було дуже красиво, куди можна було піти відпочити з дитиною, погуляти з сім'єю і все остальне. А я дуже люблю, коли красива природа. Черкасці фотографуються одноосібно, подружніми парами та великими родинами. Коли вилітає пташка, Сергій Одарич радить всім пригадати приємні моменти. Перестати думати про те, що тебе фотографують, а подумати про щось добре, про своїх рідних, про дітей, про те, що викликає радість. І, як це не дивно, миттєво у людини стають теплішими очі. Ті, кого ще не сфотографував міський голова або інші волонтери, ще можуть встигнути взяти участь у фейсвол. Загальну міську акцію продовжили ще на 6 днів. От тільки місць на фотостіні залишилося лише 500. Юлія Кропова, Владислав Тягун, Віка Новини.